Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі жадали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Наш благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час, коли Ісус проходив вздовж Галилейського моря, Він побачив двох братів Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті у море, бо були рибалки, і мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів – Якова, сина Заведея, та Івана, його брата, що в човні з батьком Заведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони, зараз же кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу, всяку недугу в народі. Сьогоднішнє Євангеліє цієї неділі, другої неділі після зіслання Святого Духа, неділі після святкування, свята всіх святих, тобто тих, хто нас випередив, тих, хто в своєму житті показав, що Словом Божим, яке слухаємо на щодень, можна жити, його можна втілити в життя, ним можна надихатися, від нього можна вчитися великодушності. Сьогоднішня неділя говорить, пригадує нам, що наше життя в Господі є покликанням. Ми зазвичай, коли говоримо про покликання, говоримо про нашу відповідь, тобто ми відповідаємо на заклик, яким Господь нас покликав. Євангелист Матей дає нам деякі дуже важливі деталі. Перша з них – це є Ісус проходить, а шлях Ісуса, тобто ця дорога, яку Ісус проходив, мала дуже конкретну мету. Це ми чуємо на кінці Євангелія. Ісус навчав по синагогах, тобто приходив в суботу молитися разом із своїми співвітчизниками. Не тільки молився, тобто не тільки читав слово, але його коментував, його пояснював, задавав запитання, розповідав, в який спосіб він це розуміє. Тобто по синагогах навчав. Друге, що Ісус робив в дорозі, це звіщав добру новину про Царство Боже, яке прийшло, яке є між людьми. І третє – це зціляв хвороби і недуги народу. Тобто мав дуже конкретне завдання. Ісус не просто ходив, Ісус ішов для того, щоб навчати. І цій дорозі, об'являючи Царство Боже, зціляючи хворих, навчаючи в синагогах, в цій дорозі Ісус також приглядався до тих, хто може бути Його учнем. Приглядався до тих, хто міг би бути добрим працівником у Царстві Божому. Так як ми бачимо сьогодні, побачив Петра і Андрія, які разом кидали сітки із човна. Тобто вміли тримати рівновагу, вміли дивитися один одного і співпрацювати разом. Бачив також Івана і Якова, які ремонтували сіті. Тобто дуже докладно, з голкою намагалися всі дирки, які зробилися через риболовлю, залатати для того, щоб сіті були цілі. Отже, бачив, як вони докладно це робили. І сказав: «Ці мені підходять». Щось подібне є в нашому покликанні. Коли ми говоримо, що є покликаними, тобто, що наше життя є відповіддю на покликання, важливим є подивитися, а що в нас приглянув Господь. Чим ми можемо прослужитися? Які дари й таланти, які вміння є в нас? Бо саме цими вміннями ми можемо голосити і проповідувати Царство Боже, яке ми прийняли, якого ми є частиною і яке проголошуємо разом із Спасителем. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за покликання. Дай нам також з цікавістю приглядатися до нашого життя, щоб побачити, що Ти в нас вподобав, що з наших
вмінь нашого знання може тобі служити і прислужитися для голошення твоєї доброї новини.